Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати компот. Зараз на вулиці така жара, дуже спекотно сьогодні. Хочу вам зараз показати, і яка погода. Саме найкраще це сидіти ось тут, а саме в басейні. І тому ми приготуємо сьогодні компот. І будемо пити його холодним. Влітку саме найкраще йде компот. Всім вам дякую за те, що ви зі мною. Дякую вам за коментарі і за лайки. Залишайте зі мною. Ну і ще чому вирішила, що потрібно варити компот. Тому що останні події, ситуації ці з електрикою. І тому зрозуміло, що морозити в цьому році, друзі, не потрібно. Я так собі вирішила. А все, що є в морозильних камерах, треба повбирати і найкраще сушити. Зараз покажу вам оцю смородину. Вона була запакована в такому кульочку, який він має дірочку. І тому вона висохла в морозильній камері. Забираємо все. Мені хочеться все це уже нарешті відключити ту морозильну камеру. Тому забираю все сюди. І отакий в мене буде компот. Персики перші пішли. Це все минулорічний врожай. А цього року будемо чекати молоді персики. І заодно і морозильну камеру відключимо. І буде чудовий компот. В цьому році я вирішила, морозити не буду. А зробимо варення. Варимо варення. Ось, посушимо. Так. Смородину висипала. І у нас є ще один. І ще один кульок. Я думаю, що, мабуть, нам більше не потрібно. Тому що буде дуже кислий. Зазвичай смородини багато не беру. Ось якщо подивитися зверху, ось така пропорція. Так, грам 200. 200 грам цукру. І тепер заливаю водою, доведу до кипіння. І все. Закипить і виключимо. І буде дуже смачний компот. А якщо кому подобається кисіль, я беру в окрему каструльку. Потім вам покажу. А ще мені дуже подобається в компоті маленька гілочка меліси. Закипів. І тепер я сюди вкину гілочку меліси. Маленька така, на 5 літрів. Все. Наш компот готовий. Мені подобається, щоб компот був отакий. Насичений, насиченого кольору. А кому подобається кисіль, ми зараз зробимо крему. На кисіль ми взяли каструльку на 1 літр. І відбираю компот.
Одним буде компот, одним буде кисіль. Його можна процідити, але от мені подобається, коли оці всі фрукти є в компоті зварені. Я люблю, щоб був саме картопляний крахмаль. Можна його розколотити. Головне, коли кидати крахмаль, саме в воду, потрібно, щоб вона не була гаряча, іначе буде комками. Або можна розколотити і потім влити все. І поставити, нехай закипить. Зараз доведемо до кипіння. І наш кисіль буде готовий. Обов'язково перемішую. І ось ми бачимо, як він змінює свій колір. Стає уже з сивого, стає яскравим таким кольором. Наш кисіль. Ось іще трішечки, і у нас наш кисіль буде готовий. Смачний і красивий. Ось так піднімається, якщо вчасно не зогледіти, то він може піднятися вище стінок кастрюлі. Все, треба швиденько виключати. Кисіль може збігти так само, як і молоко. Такий чудовий кисіль у нас вийшов.